У Сумській міській лікарні номер 4 завершили ремонт інфекційного відділення. Роботи тривали 2 роки. Витратили на них 3 мільйони гривень. Що зробили – далі у сюжеті Катерини Гладенко. Капітальний ремонт цього відділення не відбувався майже 60 років. Роботи почали торік, за 2 роки витратили майже 3 мільйони гривень із міського бюджету. Відділення розділене на 3 частини, кожна для певної категорії хворих. Приємно віддихати, лічитися мені. Ну, нормально. Відношення хороші. Усього тут 30 ліжок, 5 звичайних палат і 4 бокси, де є окремі віконця та вхід. Четверта лікарня в нас госпіталем вважається по особо опасним інфекціям. Це холера, чума, ебола, лихоманки. Перший бокс. У нас є шкафчик, призначений з усіма укладками для забору матеріалів від хворих на ОНІ. І в усіх боксах, перший, другий, третій, четвертий, у нас є вихід з вулиці. Надходження хворого до нашого госпіталю проходить з вулиці, ні в якому разі через санпропускник. Також це стосується повітряно-крапельних інфекцій, вітряна віспа, краснуха, кір. Медична сестра у передбоксник, звідки ми спочатку з вами зайшли, там перевдягається спецодяг. Протичумні костюми, їх 4. На виділені кошти тут відремонтували приміщення, замінили систему каналізації, опалення та харчоблок. Із 2014 року ліжок поменшало на 10. Коли немає епідемічного спалаху, то нам достатньо. Коли в період епідемії, то нам їх недостатньо. І як би відбувається, тоді нам допомагає терапевтичне відділення. Хотілося б, звичайно, поміняти меблі, якби дооснащити ліжками, приліжковими тумбочками, холодильники, тому що, звичайно, мебель залишилася ще з тих часів. Частково, якби була заміна, нам виділили 10 ліжок, 10 приліжкових тумбочок, але, звичайно, цього мало. У планах на майбутній рік у цій лікарні відремонтувати неврологічне відділення. За 2 місяці мають розробити проект на його реконструкцію. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. На часі новини. Додам, ремонт виконувала будівельна компанія «Сумиславбуд». Та сама фірма, що і виграла цього року тендер на ремонт і реставрацію будівлі поліклініки номер 2 дитячої міської лікарні Святої Зінаїди. Ціна, яку запропонувало підприємство, за роботи – 2 мільйони гривень із 3, які були заплановані на цей об'єкт.